повітря здійнявся густий чорний дим. Рятувальникам надходить виклик про пожежу у підвалі промислової будівлі. Під час гасіння там виявили підпільну лабораторію. Відтак на допомогу приїжджають хіміки. Вони розгортають свою робочу зону. І повинні ідентифікувати речовини. Як виявилося, внаслідок пожежі постраждали 5 людей, їх на ношах евакуйовують. Серед ліквідаторів – студент університету безпеки життєдіяльності Віталій. Для хлопця подібний досвід новий. Коли лабораторія біологічна, там є костюми третього типу, це дуже небезпечно, треба дуже вважати на своє здоров'я. Головне не панікувати, спокійно працювати, злагоджено, має бути оперативність. Ліквідацію надзвичайної ситуації проводили у рамках міжнародних навчань рятувальників. На Львівщину приїхали представники 5 країн, які разом з нашими фахівцями налагоджували співпрацю служб цивільного захисту. Спрацьовуватися рятувальникам дуже просто, адже незалежно від того, з якої б країни ви не приїхали, всі хімічні чи фізичні властивості пожежі однакові, тож особливих проблем у співпраці не виникало. Навчання наближені до реальних, у роботу надзвичайників намагаються втрутитися випадкові очевидці, а насправді актори у ролі блогерів та журналістів. Приходимо на безпечну відстань. Окрім гасіння пожежі і роботи з хімічними елементами, відпрацьовували ліквідацію біологічних і бактеріологічних загроз. За ще однією легендою до України повернулася людина, яка відпочивала в африканських країнах. У неї підозра на Еболу. На допомогу медикам приїхали представники Червоного Хреста. Нас викликали тому, що швидкою була потрібна допомога. Ми займаємося допомогою лікарям і евакуацією постраждалих. Ми вже вивезли двох, зараз загрузили третього і будемо повертатися за іншими важкими постраждалими. До навчань залучили понад 300 надзвичайників не лише з України, а й з Латвії, Литви, Польщі і Молдови. Останнім, до речі, трохи не пощастило. Їхня автівка застрягла у ґрунті, тож знадобилася допомога. Загалом тренувалися у 16 різних епізодах впродовж 2 днів. Андрій Дідводюк та Зиновій Чопойдало, Правда наживо, телеканал НТА.